маємо запас медикаментів, які необхідні обов'язково бути в переліку в укритті, а також продукти харчування. Від колишнього підвалу до найпростішого укриття – одна із чотирьох захисних споруд ліцею – світла та простора. Тут є все необхідне для комфортного перебування – сучасне покриття стін, стелі та підлоги. Добре працює вентиляція та санвузли і гаряча вода. В цьому укритті учні можуть не просто перечекати тривогу, а й навчатись. Споруда облаштована за рахунок благодійників. Ремонтні роботи виконували з грудня 22-го року по січень 23-го. Про конкурс, в якому можна взяти участь на облаштування даного укриття, нам повідомило управління освіти. Ми підготували всі необхідні документи, і тому нас дана організація вибрала на ремонт в даному приміщенню. Було залучено майже 600 тисяч, і на 167 тисяч вони нам потім пізніше ще ось довезли ці зручні лавки. Укриття ми використовуємо із початку другого семестру. Тобто збільшилась у нас кількість укриттів, все це укриття 210 квадратних метрів, тобто на 350 посадочних місць. Загалом на стадії ремонту перебувають 18 укриттів навчальних закладів міста. У Кропивницькому є три заклади без захисних споруд – фортечна гімназія, гірнича гімназія Кропивницької міської ради та загальноосвітня школа першого ступеня номер 37. В управлінні освіти планують вирішити проблему до початку навчального року. Про це повідомила його керівниця Лариса Костенко. На липень 22-го року у нас було 100 таких найпростіших укриття в наших школах, садочках і позашкільних закладах. На сьогоднішній день ми маємо 110 таких найпростіших укриттів, і за рік ми збільшили кількість місць майже на 3 тисячі. Це дало можливість в закладах дошкільної освіти навчати, виховуватися всім, і наші 38 закладів дошкільної освіти всі працюють з червня 22-го року. Що стосується шкіл, ми маємо в школах 11 тисяч місць в найпростіших укриттях. Це дає нам можливість навчатися в деяких закладах в одну зміну, в 57% закладів в дві зміни, і частина ще залишається, що будемо навчатися на змішаній формі навчання. А це підвал дитячого садочка. Аби зробити достатньо простору для перебування малечі, тут навіть вивозили землю. Також провели електромережу та зробили міцну підлогу. Під час повітряної тривоги тут можуть знаходитись 200 дітей. Це кошти міського бюджету, приблизна вартість 800 тисяч. Тобто це підлога, освітлення, оздоблення, фарбування стін, вентиляція, зроблено, осучаснено вхід в приміщення, тому що там був він дуже незручний. Це все забезпечила міська влада, тут є і гуманітарна допомога, але це обов'язковий перелік, без якого наші приміщення не приймаються як тимчасові ось такі укриття. На виготовлення проєктно-кошторисної документації та початок ремонтних робіт у 25 найпростіших укриттях закладів освіти Кропивницького з міського бюджету передбачили по 500 тисяч гривень на кожне, загалом 12,5 мільйонів гривень. 27 липня на сесії міської ради у програму капітального будівництва були внесені зміни, в тому числі передбачені кошти в сумі 12,5 мільйонів на капітальний ремонт приміщень, які будуть призначені для найпростіших укриттів у закладі освіти. Значить, цих об'єктів 25. Управління капітального будівництва пішло тим шляхом, що ми розробимо проєктно-кошторисну документацію по всім об'єктам. Перше, для того, щоб визначити обсяг фінансовий, який необхідно нам залучити. Програма реконструкції захисних споруд закладів освіти міста, окрім виготовлення ПКД, передбачає також початок ремонтних робіт, тому виділена сума коштів не остаточна. У подальшому вона коригуватиметься в залежності від кошторису, складеного для кожного об'єкта. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN.